Ну що ж, друзі, стало відомо, що буде, якщо чоловіки не будуть сплачувати штрафи, накладені ТЦК, а саме 25,5 тисяч гривень за неоновлення даних. Сьогодні відповідь дав Мін'юст. Отже, друзі, при несплаті штрафу від ТЦК держава може стягнути борг через списання грошей із банківських рахунків чи вилучення майна. Якщо боржник володіє майном разом з іншими особами, стягнення буде накладено з його частки. Тобто це означає, що всі, хто не оновив свої дані в ТЦК, їм бажано не тримати свої кошти на банківських рахунках. Пам'ятаєте, була ситуація, коли сказали, що будуть забирати автомобілі, і люди масово почали переписувати автомобілі на своїх дружин, сестер, матерів і таке інше. Щось схоже зараз буде із майном, тому що держава заставляє це робити, для того, щоб люди не залишились без даху над головою.